Мосту в районі вулиці Гайової понад 30 років. Кожного дня ним проїжджає чимало транспорту, в тому числі і важковагового. Внизу – залізнична колія з інтенсивним рухом потягів. Під час чергового обстеження спеціальна комісія виявила, окремі елементи конструкції шляхопроводу значно пошкоджені, а це небезпечно. Особливо можна відзначити велику проблему центрального прольоту, де стоять балки такі, які називаються ще струнобетонні балки, які вже 20 років були заборонені для експлуатації. Їх необхідно терміново поміняти, тим більше, що побачили, що балка вже має і тріщини, обсипається той бетон, облущився бетон, струни всі, які товщиною від 3 до 5 міліметрів були попередньо напружені, вони вже всі повністю пережавіли. Всі ознаки є того, що міст знаходиться в аварійному стані. Ми замовляємо зараз термінове вже лабораторне обстеження, для того, щоб було заключення професійне. І поки в екстремальному форматі, що ми робимо, це з завтрашнього дня ми обмежуємо рух вантажного транспорту вагою більше 8 тонн по цьому шляхопроводу. Ми обмежуємо швидкість і обмежуємо рух по одній з полос. Це заходи такі превентивні для того, щоб зменшити нагрузку на вантаження і уникнути надзвичайної ситуації, уникнути аварійних ситуацій. Рух транспорту, повідомляють у міській раді, перекриють на найбільш аварійній ділянці шляхопроводу по правій смузі від вулиці Протасевича в напрямку Гайової. При в'їзді у Тернопіль для обмеження руху важковагового транспорту зі сторони Хмельницького та Кременця цілодобово чергуватимуть патрулі. Щодо ремонту, то звичайним, підозрюють, в мерії не обійдеться, і міст потрібно буде повністю реконструювати. А оскільки це задоволення не дешеве, звертатимуться до урядових структур щодо підтримки виконання таких робіт, адже це не просто міська вулиця, а частина траси міжнародного сполучення. Так стало, що в Тернополі 16,4 кілометра доріг національного європейського значення на балансі міста. І ми несемо цей тягар по обслуговуванню, по ремонтах, зимовому утриманню, зокрема, цих доріг, що відтягує дуже значний ресурс від міського бюджету. В 2007 році була постанова Кабінету міністрів, яка передбачала передачу цих доріг на баланс держави, тобто Служба автомобільних доріг України. До цього часу ця постанова не виконана. Говорити, що давайте тернополяни будуть на своєму горбу тягнути заміну ремонту міських доріг, тягнути трасу міжнародну, м'яко кажучи, це несправедливо. Але якщо ми не будемо знати чи не почуємо розуміння від центральної влади, змушені будемо тоді вишукати кошти в міському бюджеті, щоб проводити ремонтні роботи. Першочергові заходи почнуться вже з сьогоднішнього дня. Також при підтримці залізничників ми зробимо все, щоб убезпечити падіння каміння на потяги. Та частина моста, по якій дорогу дозволено, вона є безпечною, і ми зможемо пропустити рух транспорту. Тому будуть тимчасові незручності, але це робиться з метою забезпечення безпеки і тернополян, і всіх, хто приїжджає транзитом через наше місто. А тому у міській раді просять автомобілістів враховувати аварійний стан мосту під час планування поїздок.